Сильні народи незламної країни триває 23-та доба нашої вітчизняної війни після восьми років війни на сході. Окупанти не припиняють спалювати своє національне багатство у війні проти України. І я впевнений, що атакуючи нас, вони знищать усе. Усе, чого російське суспільство досягло за минулі 25 років, і повернуться туди, звідки почали колись підійматися, як то кажуть, у лихі ті Тільки вже без свободи, без креативного бажання мільйонів людей працювати заради розвитку своєї держави, такою буде для Росії ціна. Війни проти України. Це для них буде падінням, болісним падінням, і вони це відчують навіть попри опіум для народу від телевізійних пропагандистів. Несправедлива і агресивна війна завжди має високу ціну, ціну для агресора. Але що б з ними не сталося, це не може нас втішити, не воскресить наших загиблих людей, не відновить наші міста, не залікує душевну рану, яка залишиться з нами назавжди. Ми відбудуємо усе, я не маю сумнівів в цьому. Ми станемо повноправним членом ЄС. Кожен представник нашої держави працює для цього 24 на 7. Але життя вже буде іншим і для багатьох без тисяч сердець, зупинених цією війною. Вічна пам'ять кожному, хто віддав своє життя за Україну. Російські війська продовжили підлі обстріли наших мирних міст і наших громад, Львів. Київ та область, Житомирщина, Сумщина, Харків та область, Чернігів, міста Донбасу, Сєвєродонецьк, Краматорськ, наш Маріуполь, ракетні удари, авіабомби, гради настільки, наскільки можемо, збиваємо російські ракети, знищуємо їхні літаки, знищуємо гелікоптери. І це при тому, що ми поки не маємо адекватної протиракетної зброї. Передової зброї нам недостатньо бойової авіації, але у нас є мета чиста і справедлива. Захистити наших людей, нашу державу. Безперечно, що будемо і надалі робити усе, що ми можемо. Будемо ще гучніше нагадувати деяким західним лідерам, що це буде моральною поразкою для них. Це буде знищенням їхнього престижу, якщо Україна не отримує передової зброї, яка реально врятує життя тисяч наших людей. Російські ракети не впадуть від дробовиків, якими дехто намагається підмінити дійсно корисні поставки. Сьогодні у мене насичений переговорний день Урсула. Фон дер Ляйн – президентка Єврокомісії, Шарль Мішель, президент Європейської ради, великий друг України, прем'єр-міністр Британії Джонсон. Тематика зрозуміла. По перше, це конкретні кроки, які дадуть Україні ще більше сил не тільки безпосередньо для оборони, але й для економіки, для наших людей, для українців, які реально захищають Європу тут і зараз на нашій землі. Президентка Урсула фон дер Ляйн пообіцяла, що зробить усе можливе для прискорення вступу України в ЄС бюрократичні процеси, які зазвичай займають роки, скорочуємо для нашої держави до тижнів, до місяців. Це не просто, але ми це зробимо впевнений. Також домовились про підтримку від Євросоюзу для українців, які вимушені були залишити свої домівки через війну, тим, хто за кордоном і всередині нашої держави. І домовились про новий макрофін ще 300 мільйонів євро для України на додачу до тих, щодо яких вже було ухвалено рішення. По-друге, обговорюємо наступний пакет санкцій проти Росії. Достатньо вагомий, щоб вони відчули, що кожна ракета проти нашої держави, кожна бомба, кожний постріл мають свою. Цін для російського бюджету, для російських компаній, для російських амбіцій та для конкретних людей, які представляють собою російську владу. І поки не буде миру для України, санкції проти Росії повинні стабільно зростати. Я вдячний усім громадським ініціативам з різних країн світу, які пропонують обмеження для Росії не тільки на рівні держав, але й на рівні суспільств. Зокрема, вдячний шведській профспільці портових працівників, які обід. Не обслуговувати всі судна пов'язані з Росією. Це правильно. Це хороший приклад, який мають наслідувати усі громадські структури, усі профспілки та бізнес-асоціації. Якщо ми не зупинимо Росію зараз, якщо не покарати Росію зараз, то інші агресори в світі почнуть інші війни в різних регіонах світу, на різних континентах, всюди, де якась держава мріє підкорити сусідів. Діяти треба зараз. Щоб усі інші потенційні агресори бачили, що війна це тільки збитки і жодної вигоди. Тому потрібно, щоб усі європейці заблокували порти для усіх російських суден, щоб всі російські комерційні судна йшли за російським військовим кораблем. Потрібно, щоб усі західні компанії пішли з російського ринку і не прикривали дешевим піарам свою жагу до прибутків. Попри кров, попри воєнні злочини, як це роблять, наприклад, Нестле або Ашан. На сьогодні погоджені гуманітарні коридори в Сумській, Донецькій, в Харківській областях: Суми, Конотоп, Тростянець, Лебедин, Краснопілля, Велика Писарівка. З блокадного Маріуполя до Запоріжжя це особливо складно. Окупанти роблять все, щоб ускладнити рух людей і не допустити український гуманітарний вантаж у місто. Це відвертий терор. Але ми намагаємось, ми робимо усе можливе. Вдалося врятувати з Маріуполя вже більше 35 тисяч людей. Продовжуються рятувальні роботи на місці підриву окупантами театру, в якому Маріупольці ховались від обстрілів, використовували його як укриття. Як відомо, на цей час вдалося врятувати більше 130 людей. Але під завалами знаходяться ще сотні маріупольців. Попри обстріли, попри всі складнощі, ми будемо продовжувати рятувальні роботи. Дуже складна ситуація на Харківщині. Окупанти не полишають намагань знищити наше місто Ізюм, знущаються з людей у Балаклеї. Наша команда робить усе, щоб організувати діючий гуманітарний коридор в ці міста, і доставити продукти харчування, доставити воду, медикаменти. Доручив кабінету міністрів України, секретарю РНБО і спікеру Верховної Ради розробити такий формат рішень, який дозволить максимально прискорити постачання усіх необхідних товарів з-за кордону. В першу чергу це стосується продуктів харчування, палива та інших товарів, які задовільняють базові потреби суспільства: війна, не час для того, щоб бюрократи, кар'єристи з різних відомств ускладнювали забезпечення людей. Ми хочемо максимально спростити проходження через митницю всіх товарів, які необхідні зараз українцям. Якщо для цього треба прибирати податки, акцизи на час воєнного стану, Ми готові це зробити. Якщо для цього треба прибрати митників, які не розуміють завдань воєнного часу діяти швидко, ми це зробимо. Наші кордони повинні бути відкритими для усього, що потрібно українцям. Чекаю відповідних рішень до кінця дня, а потім і підтримку від народних депутатів. Бо кожен зараз повинен працювати тільки на українців, тільки на нашу державу, на оборону, не на амбіції, не на страхи, не на бюрократію. Все для захисту України. Сьогодні підписав указ про відзначення державними нагородами 138 військовослужбовців збройних сил України, зокрема орденам Богдана Хмельницького, другого ступеня нагородження Сирський Олександр Станіславович, командуючий сухопутних військ. Спочатку повномасштабного російського вторгнення керує обороною Києва. Завдяки його професійним та мужнім діям ворог поніс значні втрати. Був Відігнаний від столиці за час оборони Києва вдалося звільнити більше ніж 30 населених пунктів на Київщині, які були тимчасово окуповані ворогом. Майор Мазурок Тарас Леонідович, командир танкового батальйону. Захищаючи Донецьку область, наніс відчутні втрати ворогу і суттєво зупинив його просування. Орденом за мужність третього ступеня нагороджено. Сержант Нуца Руслана Васильівна, старший бойовий медик, особисто брала участь в евакуації поранених з водяного широкиного Маріуполя. Завдяки її діям вдалося врятувати 31 нашого захисника. Продовжує виконувати завдання в Маріуполі. Слава усім нашим героям! Слава Україні!